Отримати шанс на одужання. У трирічного Данила Пухлика з Єнакієва гідроцефалія. Його батьки борються за те, щоб хлопчик став на ноги. Два рази на рік йому потрібна реабілітація, але купити дорогі препарати багатодітній родині не по кишені. Історію продовжить Тетяна Блінова. Пересуватися трирічний Данилко може тільки повзучи. Родился он 7-месячным, недоношенным. И в первые сутки в роддоме начались судороги. Уже врач сказала, что, возможно, это где-то происходит кровоизлияние, лопнул сосуд. Немовля у критичному стані поклали до реанімації. Пізніше з Єнакієвого перевезли в Донецьк. Там уже поставили діагноз – гідроцефалія. Нас прооперировали, і ми наблюдались півгода. У нас стояли цей дренаж, ці трубочки в голові були. Дитина пережила дві нейрохірургічні операції. Тепер двічі на рік потребує медикаментозної реабілітації. Курс на 45 днів, звісно, ми проходимо. Спочатку мікстури, потім уколи. Родина Пухлик багатодітна. Старші донька та син виїхали на навчання до Волинської області. Молодшим Вікторові 4, а Данилові незабаром виповниться 3. Брати залюбки бавляться один з одним. Конструктор – найулюбленіша іграшка. Мозаїк. Світлана – медсестра. Поставити молодшого сина на ноги стало метою її життя. Ми будемо топати. Ми вже обувь ортопедичну зробили. Врачі кажуть, у вас є шанси поставити дитя на ноги, але цим треба займатися. На лікування йдуть усі кошти. Чоловік, відколи став інвалідом, втратив роботу. Жінка вирішила подзвонити на гарячу лінію гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Навіть думала, там дадуть один препарат, два препарати. Що нам дали все, повністю все на весь курс, все, що нам треба. Як-то я так навіть сумнівалася. Данило отримав медикаменти в рамках програми штабу Ріната Ахметова «Ліки дітям». Допомогу на лікування і проведення життєво важливих операцій вже отримали більше 2800 людей з Донецької та Луганської областей. Спасибо, звісно, благодарність. Це нам велика підтримка, допомога. Крім медикаментів для дитини, багатодітна родина отримає гуманітарну допомогу. Продуктові набори надають упевненості у майбутньому, каже Світлана. Вже знаємо, що вже на завтра є очередь. З удовольствием пшеничку, ячку. Манку вже так не хочуть навіть. Ця родина, як і сотні тисяч інших на Донбасі, виживає завдяки підтримці штабу Ахметова. Як усі тут, чекає, коли настане мир. Тетяна Блінова, Данило Куреєв, «События», канал «Україна».